рік все ж таки відмаркує 24 лютого. Ми все одно це відраховували кількістю днів від початку повномасштабного вторгнення. Мама, я зараз розплачусь. Значить, є історія. Шосте ранку, дивлюсь, зайшла в Slack, і я побачила Настю Ніканову, по-моєму, перше повідомлення, типу, війна. І чув за віком такий бабах, бабах. В цей момент стало ясно, що таки почалося. Я відчувала не емоції, я відчувала, як у мене серце отут було. Швидко попрощалась з мамою, востаннє побувала в своєму будинку. І я поверталась додому 24 лютого в Київ, так. Да. Всі їхали, ти поверталася? Да, так, я їхала з Івано-Франківська в Київ. Ми чуємо повітряну тривогу, але ми до кінця не розуміємо, що вона означає. А вранці, типу, перше, що я побачила, ну, коли зайшла, типу, в Slack, це дуже багато реакцій, які були скоріше про те, що ми вас любимо, і це було дуже-дуже страшно. Я не міг сказати, чи Продж взагалі вистоїть і чи буде він існувати взагалі після цього. Я взагалі сиділа і думала, все, це кінець, кому треба, який UX-дизайн, про що ви говорите, в нас війна, кому потрібні курси. І яка різниця, якого кольору кнопка на сайті, якщо тут відбувається поруч з тобою якісь там, не знаю, 15-те століття. І я щось писала, якісь підтримуючі повідомлення нашим студентам в чат. Я постійно переписувалась саме з людьми з моєї команди. Все буде добре, все буде в Україні, все буде хорошо, не переживайте. І сама така сижу. Ага. Я почала кожен день заходити на пошту, відповідати на листи, між якимось там мінімальним волонтерством, яким я займалася, але загалом майже зразу я почала щось робити робоче. Хлопці, дівчата в окопах, типу, вони йдуть важко, а ти що, типу, будеш? Ти спиш в ліжку. Типу, камон, збирайся, давай. І фігач. Виявилося, що я не воїн, виявилося, що я не волонтер, виявилося, що я просто робітник. І все, що я можу, це щось робити, щось мені звичне. Я не знав, чи буде робота, чи не буде, я хотів бути корисним. Нас попросили зробити ролик, ми заснували фундацію, і нас попросили, ну, нашу команду продакшена зробити ролик. І ми намагалися зібратись з усіх точок, де хто знаходився, і зробити цей ролик. She fights for Ukraine day and night. She goes to rallies. She wraps herself in the Ukrainian flag. She gives interviews to foreign media. She backs trucks with humanitarian aid. She defends Ukraine. Мені допомогло не ігнорувати війну в роботі. Так, я наголошувала кураторам не ігнорувати війну в навчанні. І якщо про це доречно говорити. Типу, нічого не зупиняється. Типу, війна нічого не зупиняє. Всі продовжують працювати, всі продовжують вчитися, всі продовжують шукати собі роботу. Була купа студентів, які нам телефонували і хотіли на курси. Типу, у березні. В березні перші ми почали телефонувати студенти, виходить. Так, так. Коли там студент телефонує, прожектор піднімає трубку, і вони такі, сподіваюся, ви в безпеці, типу, скажіть, що ви там, з вами все добре. І це, типу, трошки, ну, дає поштовх, що, типу, ми працюємо не дарма. У всіх було якесь, мені здається, відчуття, і є, що це ми робимо якби для якогось такого загального і особистого блага. Як ми стали там теж творцями, а не просто людьми, що переживають цю війну. Не уневаємо, не падаємо духом. Прикольно працює ця цінність, яка є в прожекторі, що ніхто не є проблемою інших. І що ми стали турбуватися більше один про одного. Якісь такі вже зв'язки інші з'являються, крім прям професійних, якесь таке більше тепло і відчуття такого пліча, і ми знаємо, що ми один одного підтримуємо. Уявлення про таку сім'ю Проджа раптом так бустанулось, і дуже багато людей опинилось в цьому колі. Не дощ, не сніг, стримати нас всіх не зміг. Я хочу з цими людьми все своє життя працювати. Не дощ,
Ой, і не війна. Взагалі було якесь таке відчуття, що все буде добре. Українці просто це щось неймовірне, просто, типу, вибачте, так їбашить з перших днів. Якщо б ми були на Ютубі, тут була б така картинка з цим мемом, там, де людина в гробу лежить, а потім написано: «Ой, згадав, що я українець». Подобається фраза, що зараз пишеться історія, і вона пишеться українською мовою, і для мене це звучить, блін, офігенно. Як цю неньку можна не любити? Як її можна не кохати всім серцем, скажіть мені? У нас було все, і все було супер, а тільки нам потрібна перемога. Почекайте, не просто перемоги. Ні. Значить, записуємо. Я, а, літаки. Давайте Б, так. Броньована техніка. Да. В, що там просив за? Та багато, хімарси всякі. Я дуже хочу побачити українських військових в Криму. Як вони заходять там в Севастополь чи Сімферополь. Ви, це те, що ми бачили, як в Херсоні відбувалося. Оце воно. До мурашок просто. Як буде реагувати 40 мільйонів українців на це? Блін, це що за місце таке? Чого тут всі плачуть? 100% ми переможемо. На мою думку, найцікавіше почнеться після перемоги. Окей, це абсолютно інакше, абсолютно нова реальність. Що ми можемо робити далі для того, щоб відповідати потребам суспільства і потребам людей в цій реальності? Так, як раніше, вже ніколи не буде. Я думаю, що ми будемо завжди щось робити, волонтерити, комусь скидати кошти, комусь допомагати, кимось опікуватись і так далі. Перед нами один з великих челенджів, як перед країною, буде відбудова і відновлення, і започаткування нових процесів, і освіта. Це дуже критичне питання. Дуже хочеться не провтикати цей шанс. Я от відчуваю, що зараз Україні дається вкотре дуже великий шанс, ну прям типу неординарний шанс. І мене дуже цікавить, що буде відбуватись і після перемоги, тобто як ми скористаємось, направимо це в якийсь конструктив і там приймемо правильні рішення. Тим зайняті. Закінчиться війна, коли допалає небо, я перетворюсь на рибу, я перетворюсь на рибу, проковтну плацебо, виплюну кисень, яким дихали ниви, дихали ми. Питання було.